попереду. Талес теж приходить в атаку. Отримає м'яч Талес. Лях. Соломон. Лях прострілює в дотик, рикошет. Перший Кримчук на м'ячі. Талес. Талес пробиває! 3-1! Нічого собі! Який удар від Талеса! Хет-трик бразильця. Просто феноменальний удар у дальню 9. Ну і ви бачите, як емоційно святкують футболісти Руха. Святкує і президент команди. Неймовірний удар від Талеса. Зараз вже жодних претензій до Мацапури, якщо в попередніх двох м'ячах був винен голкіпер луганської команди, то тут можна лише поспівчувати будь-якому голкіперу з таким ударом. Чудове виконання. Климчук відкинув Талесу, і той майже з лінії штрафного майданчика. Там аж болбої за голову схопилися від такої траєкторії удару. Прекрасний удар від Талеса під поперечку. 3-1 на користь Руха. Знову два м'ячі відставання у команди Патріка Ван Люена. З різних ракурсів можемо насолодитися цим ударом від Талеса. Ви бачите реакцію тренерів львівського Руха.